ж, вітаємо вас на YouTube-каналі журналу «Дніпро». І в руках я тримаю книжку «Поезія, натхненна жінкою». Чарівні, милі жінки, я вітаю вас із 8 березням. Бажаю вам щастя, здоров'я, тепла. Вся редакція YouTube-каналу журналу «Дніпро» вітає вас із Міжнародним жіночим святом. І в руках я тримаю ось цю книжечку, яка називається «Поезія, натхненна жінкою». На ній зображена жінка в квітах. А також у цій книжці зібрано дуже багато якісної, цікавої поезії від майстрів і майстринь слова. Редакція YouTube-каналу журналу «Дніпро» підготувала для вас, чарівні жінки, подарунок. В групі «Сучасна українська література» 8 березня одна із учасниць нашої групи отримає цю чарівну книжечку, яка називається «Поезія, натхнена жінкою». У цій збірці багато майстрів пера і слова підготували для вас свої найінтимніші, найжагучіші, найпристрасніші рядки, які заглиблять вас у красу, весни, природи, любові. Отож, шановні жінки, беріть участь у розіграші цієї книжки, який відбуватиметься із 5 березня по 8 березня. Що вам потрібно зробити, щоб виграти ось цю красиву і ошатну книжку? Вам потрібно зайти в групу, Facebook-групу «Сучасна українська література», лайкнути пост із розіграшем цієї книжки, поставити плюсик, а також підписатися на YouTube-канал журналу «Дніпро». Ось такі от прості умови, і я сподіваюся, що ви всі їх виконаєте. І одна з вас, чарівна, прекрасна учасниця групи «Сучасної української літератури», отримає це ошатне, цікаве і наповнене любов'ю і весною видання. Отож, я бажаю вам успіху, щастя, здоров'я, тепла. Ще раз вітаю вас із Міжнародним жіночим святом. На все вам добре і слідкуйте за YouTube-каналом журналу «Дніпро».